Отже, шановні колеги, хочу представити тему моєї доповіді «Чекапи та методи продовження життя. Основні механізми впливу на продовження молодості, фактичні дані на сьогодні, майбутнє». Ми знаємо, що старіння – це закономірний фізіологічний процес, що є наслідком накопичення невідновних ушкоджень клітин, тканин організму впродовж цього життя. Видова тривалість життя людини розрахована сьогодні на 120-130 років. Тривалість життя людини залежить від 50-60% способу життя, 20% екології, лише 10% від генетики і 10% від рівня медичного обслуговування. Старіння – це прогресуюча втрата функцій органів і тканин з плином часу, і інвалідність, і збільшення витрат на охорону здоров'я. Чим довше люди можуть залишатися мобільними, піклуватися про себе, тим менше витрати на тривалий догляд для сім'ї та суспільства. Відомі на сьогодні і багато відомих організацій, які займаються продовженням життя, довголіття, виділяють 9 основних ознак старіння. Перш за все, це нестабільність геному, вкорочення теломер хромосом, епігенетична альтерація, порушення протеостазу клітин, порушення розпізнавання поживних речовин, мітохондріальна дисфункція і клітинне старіння. Також виснаження пулу стовбурових клітин і зміна міжклітинної взаємодії. Що ж таке клітинне старіння або зупинка ділення? З віком кількість старіючих клітин накопичується. При цьому старіючі клітини секретують специфічні молекули прозапальні, цитокіни і металопротеїнази, які прискорюють старіння навколишніх клітин, а також ініціюють запальні реакції, які впливають на навколишні клітини і, в свою чергу, викликають знову старіння клітин навколишніх тканин. Старіння – це еволюційно сформований механізм запобігання реплікації пошкодженої ДНК, активації апоптозу із метою пригнічення онкогенезу. Клітинне старіння може бути викликано безлічю стресорів. Як я вже говорила, дисфункція та вкорочення теломер, порушення кишкового бар'єру, до речі, наявність дисбіозу і шкідливі продукти метаболізму підвищують проникність в оточуючі клітини, пошкодження ДНК, мітохондріальна дисфункція і епігенетичні порушення. Мітохондріальна дисфункція – це коли знижується утворення нових мітохондрій, мітохондріогенез із-за ушкоджень ДНК і вкорочення теломер. Мітохондріальні ДНК накопичуються мутації із-за багатоактивних форм кисню і обмеженої ефективності систем репарації в мітохондріях в порівнянні з ядром. Білок сіртуїн-1, який активує мітохондріогенез, збільшує антиоксидантний захист клітин і сприяє виділенню пошкоджень мітохондрій через процес аутофагії. Мітохондріальна дисфункція у процесі старіння спостерігається, при ній фрагментація мітохондрій і змін їх обсягу. Ступінь цих змін зазвичай корелює з біологічним віком. Ці параметри не можуть бути використані для передбачення тривалості життя, оскільки вони не є причиною, а скоріше всього наслідком процесу старіння. І накопичення мутантних копій матричної ДНК, і дисфункціональних мітохондрій, яке відбувається з віком, пов'язане перш за все з зниженням клітинної аутофагії, мітофагії і здатності видаляти пошкоджені, нефункціональні, розгорнуті білки. Дефіцит кисню, акцептора електронів, мітохондріального дихального ланцюга призводить також до більш глибокого пригнічення біоенергетичної функції мітохондрій і асоціюється з швидким укороченням теломер і прискоренням старінням клітин і взагалі організму в цілому. До наслідків мітохондріальної дисфункції відноситься і мітохондріальна дисфункція характеризується втратою ефективності в електронно-транспортному ланцюзі і зменшення синтезу високо
високоенергетичних молекул, таких як АТФ, що є також характерною ознакою старіння і, по суті, всіх хронічних захворювань. Полісистемність проявів мітохондріальних хвороб проявляється, починаючи від енцефалопатії, міопатії, атрофії зорових нервів, дегенерації ситівки, цукровим діабетом і ожирінням, печінковою недостатністю, синдромом мальабсорбції і всіми іншими вік-асоційованими захворюваннями. Вчені показали, що дисфункція мітохондрій і оксидативний стрес сприяють старінню шкіри в тому числі, оскільки мітохондрії грають важливу роль у виробництві енергоклітинної сигналізації, тому загоєні і в ангіогенезі, зростанні волосся і захисту від інфекції. І мітохондріальна дисфункція саме в поєднанні з порушенням механізмів відновлення призводить до порушення функцій, наприклад, сітківки, втрати її клітин, і наслідком цього є, наприклад, погіршення зору. Питання про сенесцентні клітини. Це довгострокові хронічні старіючі клітини, не вбиті імунною системою. Вони можуть вносити вклад в онкогенез і мають високий протизапальний потенціал, викликають хронічне запалення і пошкодження навколишніх клітин і тканин. І це може призводити до розвитку нейродегенеративних захворювань і зниження регенеративних функцій органів. Важливою особливістю старіючого організму є і зниження інтенсивності окислювальних процесів. Наприклад, у стані спокою споживання кисню 70-річним чоловіком становить 60% від обсягу кисню, спожитого в той час 20- чи 30-річним людиною. І зниження інтенсивності окислювальних процесів і зменшується виробництво енергії, необхідної для синтезу білка і ДНК. Основна робота генів полягає в створенні білків. Порушення протеостазу – це є одним з механізмів, який прискорює старіння. Білки регулюють практично всі біохімічні процеси в організмі, і білковий гомеостаз в клітині підтримується за рахунок двох процесів – механізмів коректного складання білків і механізмів деградації білків. Якщо в цих процесах відбувається збій, то якраз білки агрегуються, і також це може приводити до нейродегенеративних захворювань. Білки теплового шоку відновлюють порушену структуру білків, і при стресі рівень білків теплового шоку в клітинах зростає. А білок сіртуїн-1 в клітинах, наприклад, савців, ініціює синтез білків теплового шоку, а активність, наприклад, сіртуїнів-1 підвищує такий відомий компонент, як ресвератрол. Існують наступний антівіковий шлях №1 МТОР. Білок МТОР – ключовий регулятор клітинного зростання і метаболізму. МТОР розташований в цитоплазмі, активується амінокислотами і функціонує в двох різних комплексах – МТОР-1 і МТОР-2. МТОР-1 сприяє синтезу білків, пригнічує аутофагію і регулює метаболізм глюкози. МТОР активується амінокислотами, і їх невисокий вміст в їжі здатний збільшувати тривалість життя. Постійна стимуляція МТОР веде до скорочення життя і високого ризику вік-залежних асоційованих захворювань через зниження процесів саме аутофагії і порушення функцій мітохондрій і підвищення агрегації білків. Наступний механізм – це порушення розпізнавання поживних речовин. І усі наявні на даний момент свідчення підтверджують, що саме анаболічний сигнальний шлях прискорює старіння, а катаболічний збільшує тривалість життя.
І, звичайно, оксидативний стрес, надлишок вільних радикалів проявляє токсичну дію, руйнування клітин, які викликають пошкодження в структурі ліпідів, білків, ДНК і прискорене старіння. І наслідками оксидативного стресу, якраз здебільшого вікові захворювання, схильні і до запального процесу без присутності явної інфекції, і які є фактором ризику або частково сприяють захворюванню. І вікові захворювання, такі як діабет, деменція, метаболічний синдром, остеопороз, рак, артрит, серцево-судинні були визнані наразі запальними розладами. Оксидативний стрес сприяє клітинному старінню, системному запаленню і розвитку хронічних ВІК-асоційованих захворювань. Всюди вживається поняття зараз «inflam aging». Згідно цього механізму, під час старіння розвивається хронічне асептичне слабо виражене запалення, яке якраз і лежить в основі патогенезу ВІК-асоційованих захворювань, цих захворювань, таких як Альцгеймера, Паркінсона, остеопороза. І стерильне, не пов'язане з наявністю інфекційного агента, субклінічне слабо виражене запалення, яке якраз асоційоване зі старінням. Запальний процес у літніх людей пов'язаний також із зниженням фізичних і когнітивних функцій. І сьогодні ми про це будемо надалі в наступних наших презентаціях та доповідях говорити. Звичайно, пов'язаний з модифікацією мікробіому кишечнику, при якій може виникати потім дисфункція імунної системи, підвищення запальних цитокінів, глюкокортикоїдна реакція, і зміни нейротрансмісії дисфункції вісі кишечник-мозок. Зупинимося також на слідуючому механізмі старіння про виснаження пулу стовбурових клітин. Здатність наших тканин і органів відновлюватися і загоювати ушкодження критично важливе для підтримання нашого здоров'я. І, звичайно, ця здатність залежить від наявності стовбурових клітин. Стовбурові клітини – це ресурс для відновлення, вони є в усіх органах і тканинах. Стовбурові клітини діляться тільки тоді, коли в цьому є необхідність. І здатність стовбурових клітин до ділення зменшується з віком. Виснаження стовбурових клітин є наслідком безлічі різних ВІК-асоційованих захворювань і ушкоджень. І ми вивчали, наприклад, дію амніотичного епітелію. Це епітеліальні та мезенхімальні клітини, виділені з амніотичної мембрани, які мають характеристики стовбурових клітин і мають високий потенціал до диференціації та імуномодуляції, але вони є не імуногенні. І при тому вони містять і ліпіди, і полісахариди, і протеїни. І я думаю, що за цими клітинами також майбутнє. Звичайно, структура мікробіоти кишечника змінюється впродовж життєвого циклу. І збереження високого домінування бактероїдів у старшому віці або низький показник унікальності кишкового мікробіому передбачає зниження виживаності протягом 4-річного спостереження. Багатство та різноманітність спільноти мікробіоти були маркерами довголіття, хоча специфічні таксони розрізняються серед суб'єктів, які були показані в одному з досліджень в Італії та Китаї. Тому тут обов'язково, якщо ми будемо робити такі longevity check-up, то ми будемо і досліджувати мікробіом людини. Участь шлунково-кишкового тракту у процесі старіння пов'язана зі зміною мікробіоти кишечника і з наслідками осі кишечник-мозок. Ми знаємо, що в нас є друга ентеральна нервова система кишкова, при патології старінням змінюється слизовий бар'єр з відносним зниженням захисної функції і ще буде сприяти і патології захворювань органу шлунково-кишкового тракту. Для старіння
старіючого організму характерне зниження інтенсивності пластичного обміну, загального обміну речовин і уповільнення самооновлення білків. І це призводить до зменшення швидкості поділу клітин і порушення їх регенерації та відновлення. Звичайно, важливий механізм накопичення кінцевих продуктів глікації. Вони взагалі суттєво уповільнюють функціональні можливості організму, і накопичення кінцевих продуктів глікації збільшується в міру старіння організму. До речі, кінцеві продукти глікації, як і сама реакція, є небезпечні. Вони призводять до зниження імунного захисту організму, розвитку нейродегенеративних захворювань. І в першу чергу глікація впливає на білки з довгим життєвим циклом, наприклад, колаген. Біомаркери старіння. Як же ми можемо визначити, з якою швидкістю у нас відбувається старіння, як ми можемо попередити вік-асоційоване захворювання? Біомаркер старіння – це такий показник, аналіз крові, сечі, чи інструментальне, функціональне дослідження, який показує ризик смерті від вік-асоційованого захворювання. Значні, знаючи відхилення цього маркеру від норми, можна його коригувати, відрегулювати і сповільнити процес старіння. Отже, біочекінг та longevity checking організму. Ми можемо визначити біологічний вік за біомаркерами старіння, а також оцінивши функціональні та структурні зміни в організмі людини. От існує наразі такий годинник метилювання зараз, який є одним з найбільш розглядаємих маркерів старіння. Уповільнення або прискорення годинника використовується в дослідженнях для оцінки ефективності певних втручань. Епігенетичний вік вимірюється в крові, але в тому є суть, що в крові є понад 60 типів клітин. І склад клітин периферичної крові, особливо Т-клітин, змінюється з віком, відбувається зміна лімфоїдних і мієлоїдних попередників, про що давно відомо. А нас особливо цікавить зміна співвідношення популяції Т-клітин і CD8, і кількість наївних клітин може зменшуватися, а кількість клітин центральної пам'яті зростати. І, наприклад, використовуємо ще технологію CRISPR. У даному дослідженні використовували модифікований білок CRISPR для націлювання на мутантний ген. Але на відміну від інших методів редагування генів, редагування основ змінює ДНК без розриву подвійної спіралі. І дослідження проводилося на тваринах, і ці тварини прожили приблизно в 2,5 рази довше, ніж миші з прогереєю, яким не давали лікування. Як переводиться CRISPR? C-clustered, regulary, interspace, short, palindromic і repeats. Як працює технологія CRISPR? У живу клітину система потрапляє завдяки упаковці з нешкідливих вірусів, що дозволяють проходити крізь мембрани. РНК ще є в CRISPR, називають гідом, місце, де має відбуватися розрив. І вона пізнає завдяки комплементарності. І за допомогою спеціального ферменту зв'язки розрізаються і непотрібний фермент вилучається. І наразі системи CRISPR використовують у найрізноманітніших цілях. Наприклад, для затримки розвитку бокового аміотрофічного склерозу, для лікування міодистрофії Дюшена, раку, анемії та елімінації ВІЛ. 3D-біодрук – це додатковий виробничий процес, в якому використовуються біочорнила для друку живих клітин, які SARS
вже шаром розвивають структури, які імітують поведінку та структуру природних тканин. Біочорнила, які використовуються як матеріал для біодруку, виготовляють з природних або синтетичних матеріалів. І технології та біодруковані структури дозволяють дослідникам вивчати функції людського тіла. Переважно наразі 3D-біодрук можна використовувати для кількох біологічних застосувань у галузях тканинної інженерії, біоінженерії та матеріалознавства. І його використовується, до речі, для фармацевтичних розробок та валідації ліків. Щоб визначити параметри для лікування, наприклад, вік-асоційованих захворювань, які можуть продовжити життя, обов'язково нам потрібно пройти діагностику. І деякі автори називають таку діагностику також як тераностика старіння. Маркери клітинного старіння можуть також визначатися, але зараз маркери клітинного старіння визначаються тільки в наукових дослідженнях, вони ще не є поширеними, і люди не мають можливості зараз визначити, наприклад, рівень сенесцентних клітин. Але надалі це буде можливим в наших лабораторіях. Існує перелік визнаних біомаркерів старіння, які найчастіше використовують, і багато досліджень є по ним. Це, перш за все, скорочення теломер та епігенетичні зміни, які ще називають епігенетичним годинником. От є такі вивчені біомаркери для визнання кількості сенесцентних клітин. Це, наприклад, білок High Mobility Group Protein, потім фосфолірований гістон, білок проміелоцитарного лейкозу, білок P16. Але, наприклад, ще вже зараз є дослідження, що для вимірювання оксидантного стресу та визначення біологічного віку людини вимірюють, наприклад, рівень окисленого гуанозину. Але це можливо наразі тільки в Китаї і ще не є поширеним цей показник у лабораторіях. Теломери – це ділянки ДНК на кінцях хромосом, які скорочують з кожним поділом клітин і таким чином можуть свідчити про старіння організму. Епігенетичний годинник використовує метилювання ДНК, механізм, який дозволяє вимикати певні гени, не змінюючи структуру ДНК. Це динамічний процес, який змінюється з віком та під впливом інших обставин. Що ж на даний момент є в Україні? На даний момент є в Україні і розширюються методи діагностики за європейськими, американськими стандартами. Сучасна лабораторія, яка допомагає лікарям якісно і вчасно діагностувати та виявляти зміни в організму людини, це лабораторія Esculab. Вона має багато сертифікатів підтверджених, обладнання та витратні матеріали відповідають міжнародним нормам. І також в планах і в розвитку, в термін запуску проєкту, 4-5 місяць 23-го року, Longevity Checkup, який буде включати показники, які можна буде зробити в Esculab'і. Це починаючи і від розширеного аналізу крові, гормональної панелі, а також інсуліноподібного фактору росту соматомедіну, всі маркерів запалення, також обов'язково маркер хвороби Альцгеймера, фосфотау, теломерний тест, ПЦР мікробіому калу. І, звичайно, в Longevity Checkup входять і мамографія, і гастроскопія, та фіброколоноскопія,
після 45 років. Ось такий пакет Longevity Checkup можна буде використовувати і призначати пацієнтам в лабораторію Esculap. Крім того, існують ще показники старіння організму. Це гени системи детоксикації, поліморфізм багатофункціонального спеціальних глутатіон S-трансфераз і, зокрема, гомозиготних делецій, генів, є однією з причин підвищеної чутливості до шкідливих факторів довкілля та розвитку різних захворювань. І встановлена асоціація поліморфізму генів, які беруть участь у метаболізмі генотоксичних агентів з ризиком розвитку онкологічних захворювань, ураження легеневої системи та порушення у системи мати плацента плід. Тому розширений такий longevity check-up буде включати і показники системи генів детоксикації. Про довжину теломер я вже говорила, не буду на ній зупинятися. І, звичайно, можна буде вже призначати своїм пацієнтам термін запуску проєкту в травні 2023 року. Тому, будь ласка, я думаю, що дуже буде зручно призначити пакет і пройти чекап вашим пацієнтам. До біомаркерів дисфункції мітохондрії відноситься 8 ізопростан. Це простагландин-подібна речовина, викликає звуження кровоносних судин і бронхів і знижує кровотік в нирках, впливає на агрегацію тромбоцитів і бере участь в патології захворювань. Малоновий альдегід, підвищена концентрація малонового альдегіду є маркером не тільки окисного стресу, що дуже важливо зараз. От запитують часто, як визначити окисний стрес? Це малоновий альдегід. А й ступень ендогенної інтоксикації він також може показувати. Клітинна мітохондріальна ДНК, її рівень збільшується з віком, і метилювання мітохондріальної ДНК також можна буде визначити для швидкості старіння організму. Звичайно, ми можемо зробити це в лабораторії зараз, визначити лактоацидоз, що будуть показувати мітохондріальні хвороби, можемо подумати. Метаболомікс-профіль. І які показують метаболіти і продукти глікації в крові. Я б ще дуже хотіла зупинитися, наприклад, показують на таких цікавих фактах коротенько. За даними Департаменту клінічного дослідження США, було показано, що сучасні норми вітаміну В12 в крові не відображають його реальний клітинний рівень, а саме метилмалова кислота в сечі добре відображає внутрішньоклітинний рівень В12. Тому тут ми повинні відмічати це. І знову і інсуліноподібний фактор росту, він відіграє одну з ключових ролей швидкості старіння. І ми можемо це перевіряти якраз в лабораторії Esculap. Надмірно високий рівень цього показнику буде показувати кількість поділів ДНК і накопичення мутацій і помилок, що обмежують фактором для тривалості життя і потужним фактором ризику онкології. І, звичайно, існує ще дуже багато тестів, інструментів для аналізу мікробіоти, які також ми можемо зробити ПЦР-мікробіому в Esculap. Можемо також і визначити і білок, який показує кишкову проникність, це білок зонулін. І, звичайно, це є важливими показниками для управління нашим здоров'ям. Чим молодша людина, тим менше потрібно обстежень, ми це пам'ятаємо. І пам'ятаємо, що ми зараз можемо вже готувати і призначати нашим пацієнтам BioCheckin та Longevity Checkup, який буде доступний в клініці в лабораторії Esculap. Дякую вам за увагу і хочу запросити до перегляду реклами.